Якщо ви шукали індикатор, який вам покаже сильні зони для покупки чи продажу активів, VWAP – це саме те, що ви шукали. Його сила в тому, що він побудований по об'ємах і він вам може допомогти в трьох ситуаціях. Це є пошук угод по тренду, робота в боковику і сильні фундаментальні зони, щоб купляти монетки на споті. Давайте зараз коротко покажу, як я будую VWAP в всіх цих трьох випадках, щоб ви так само могли це зробити і використати і заробити. Звісно, що перше це є робота по тренду. Перед тим, як покажу, як ми використовуємо по тренду, от дуже коротко нагадаю. Ми VWAP використовуємо на крипті анкерний. І ми його використовуємо на двох платформах: або TradingView, або ATAS. На TradingView він буде виглядати ось тут, бачите, Anchored VWAP. Далі, по якому принципу ми його будуємо в тренді? Ми його будуємо від свінгової зони, від якої почався рух. Це найправильніше місце. Далі, що ми тут використовуємо, щоб на цьому принципі заробити? Ви повинні дивитися, від якої із зон ціна відбивається. Є таке поняття, як називається ритм ринку. Ви часто будете бачити, що, наприклад, іноді ціна прям відбивається від самого VWAP. На початку, коли взагалі тренд зароджується, будуть такі ситуації, коли ціна може ходити ще навкруги VWAP. Це є нормально. А вже коли є сталий тренд, то зазвичай ціна буде показувати вам цей ритм. Що він означає? Перед цим, друзі, як говорити про ритм, хочу нагадати, що VWAP сам по собі це є середнє значення. Я ще раз добавлю відео про VWAP в описі, чисто дуже коротенько нагадаю. VWAP – це саме середнє значення. VWAP має ще такі штучки, як девіації, тобто половинка, одиничка, півторачка. Буває таке, що маркетоси, от ті, хто заправляють ринком, вони налаштовують свої роботи не завжди на самий VWAP, а іноді, наприклад, перед ним, після нього і тому подібне. І ви будете бачити такі моменти, що ціна відбувається, наприклад, від половинки девіації, від одинички девіації. І це є нормально. Тому вам важливо бачити, який зараз є ритм ринку. Тобто, перше, ви дивитесь, от це є свінгова точка. Наступне, ви розумієте, що в ідеалі, коли ціна підходить під цей VWAP, це якраз оце місце, де ви дивитесь за угодою. Також іноді VWAP можна, друзі, перебудовувати, якщо ви хочете більш чіткішої точки входу і більш кращої локальної структури. Також в сторону тренду, що дуже важливо, коли ви будуєте самі VWAP в сторону тренду, в ідеалі завжди заходити, коли ще є локальне якесь підтвердження. От ми з командою прям обожнюємо заходити, коли крім VWAP, наприклад, коли ціна його тестує, заходить ще, наприклад, сильний відкритий інтерес. От, наприклад, те, що було посилання, тобто ви можете побачити, ціна тестує зону VWAP, заходить аномально великий відкритий інтерес, тобто майже 10% в дуже вузькому місці, і звідти ціна падає на 15%. Тобто, от коли є подвійне підтвердження, VWAP плюс відкритий інтерес, плюс це, наприклад, там локальний профіль об'єму, отак як тут бачите, тоді відбуваються і найкращі точки входу. Тоді у вас є декілька підтверджень, і ймовірність того, що угода піде в вашу сторону, зростає сильно. Тому по тренду, ще раз, дивитесь, від якої девіації відбивається, і біля тієї девіації ви собі шукаєте підтвердження, щоб зайти в угоду. Йдемо, друзі, до двох наступних моментів. Прошу вас поставити лайк та підписатися. І хочу сказати, що я маю дуже гарну новину для вас усіх. Ми підготували для вас спеціальний PDF-гайд, по якому показуємо, як правильно купляти активи на споті, щоб ви могли їх брати по найкращим цінам і заробляли з найбільшою ймовірністю. Цей підхід, він пов'язаний якраз з індикатором VWAP. Також там є ще декілька інших фільтрів, щоб ви брали самі якісніші проекти. Щоб отримати PDF-гайд, що потрібно зробити? В описі під відео є посилання, саме перше. Заповніть форму і отримайте його прямо зараз. Другий варіант по використанню VWAP – це є, звісно, що робота в боковику. Як ви знаєте, на криптовалюті ринок може бути в боковику доволі довгий період часу. В такому випадку, як ми використовуємо VWAP? Я починаю його будувати так само анкерним з моменту, коли ціна починає ходити в боковику. Далі я дивлюся по девіаціям. Тобто ми дивимося по девіаціям, від яких девіацій ціна відбивається. От, наприклад, тут, от бачите, ось цей боковик по Solana. Ціна, бачите, потім почала відбиватися від другої девіації, потім від півторачки. Ну ви знаєте межі. Тому що проблема профіля об'єму в тому, що іноді бувають такі моменти, що ціна, наприклад, розширює боковик, звужує боковик. А коли у вас є VWAP, ви можете бачити, що, наприклад, ритм змінився, попередній раз відбилося від півторачки девіації. Ми мусимо тут знову дивитися, можливо, цього разу також підуть. Бувають іноді дуже складні моменти,
які ви не зможете використати за допомогою профіля об'єму. Це, наприклад, коли боковик звужується, тоді стає складніше. І так само стає складніше, коли боковичок розширюється. Ще раз, друзі, от пояснюю вам, по якому принципу ми його будуємо. Починається боковик. От якщо ви подивитесь, якраз от з цієї точки, якщо от ви знаєте, можна використати, я це називаю принцип квадратика. От представте собі ситуацію, якщо ви по цій свічці малюєте квадратик, і цей квадратик поміщається весь боковик, це якраз оце є правильна точка, звідки треба починати. Тому що сама логіка боковика, що в одному місці набудовується, бачите, об'єм, будується value. І ваша задача знайти оці місця чим подальше, де найбільшою ймовірністю великі учасники будуть собі набирати позиції чи ще щось. І тому по VWAP от ми дивимося за межі, за девіації. От замітьте, в чому принципова різниця по VWAP в боковику і в тренді. В тренді ми дивимося за ритмом, тобто якщо відбивається від одинички, і ми біля неї шукаємо підтримку. А в боковику навпаки, ціна буде ходити навкруги VWAP, і це є нормально, і це є правильно. А ми будемо шукати угоди біля меж, від яких ціна системно відбивається. Скажу чесно, друзі, найбільше люблю боковики на біткоїні та ефірі, бо вони зазвичай просто найкрасивіші. Ну, тут ви подивіться, от просто як вони по верхам знімали третю девіацію. От просто ви подивіться. І по низам другу з половиною девіації. Ну, це просто краса. Чи, наприклад, цей боковик. Отут приклад по боковику, як відбуваються які моменти. Бачите, він спочатку був широкий, а потім він звузився. І скажу чесно, в моменті, коли він звужується, ви іноді можете перебудовувати. Бо, бачите, помінявся профіль, тобто він став набагато нижчий. І тоді ви будете мати набагато більшу точність. І подивіться, тут друга з половиною. І бачите, посередині це є самі гірші місця, де можна було би заходити в угоду. Ну, іноді, отак як ось такі боковики, це, скажу чесно, це просто подарунок долі, тому що в такому боковику можна прям доволі довго відторговувати, і в такому боковику ви будете мати дуже багато плюсових угод, якщо будете саме від меж шукати. Тут важливо, бачите, бувають такі моменти, те, що я вам кажу, боковик звужується, і бачите, я собі що налаштував в таких ситуаціях? Різні девіації. У мене є от два шаблони, 0,5, 2,5, 3, 1, 1,5, 2. Тобто ви, коли заходите в налаштуваннях, ви їх якраз ось тут побачите, і ви можете, бачите, от зберегти Save As. І бачите, тут друга девіація по верхам, як дуже гарно було. По низам перша, друга, тут перша. Ну просто ідеально. Звісно, що буде іноді вихід, але якщо ви будете менше думати і будете торгувати біля меж декілька разів, ви побачите, що ви гарно заробите. Ну і, друзі, звісно, що третій варіант, як будувати VWAP, це для того, щоб купляти монетки на споті. Нагадую, щоб прямо зараз піти скачати PDF-ку в описі і поставити лайк до цього відео. Перше, коли ви хочете купляти проекти на споті, дуже важливо, щоб по цих монетках було доволі багато даних. Тобто у вас має бути графіки, в ідеалі там рік і більше. В ідеалі 2 роки. Чому так? Тому що тоді VWAP буде показувати розподіл об'єму і буде показувати зони перекупності, перепроданості. Що для нас таке зона перепроданості? Якщо ви подивитесь ще раз на картинку і подивитесь, що VWAP означає, тобто VWAP і девіація означають, де скільки об'єму було куплено чи продано. І якщо ви подивитесь, наприклад, от друга девіація, нижче другої девіації проторговано в сумі 1,7 плюс 0,5 плюс 1 це приблизно 0,6, 2,3% об'єму. Тобто 2,3% об'єму, друзі, проторговано. Тобто чисто по статистиці, якщо ви купляєте в цих місцях, у вас буде найбільша перевага. І тут що ви робите? От вам приклад, давайте оцей розберемо приклад по монетці Toncoin. Я відкрив тут, бачите, спот на OKX, бо він на OKX найдовше торгується. І якщо ви подивитесь, наприклад, от зараз друга девіація, от ціна, от замітьте, попередні рази вона була впала нижче першої девіації, нижче другої девіації, хоча б нижче 1,5, якби ви купили, ймовірність заробити і потенціал руху був просто величезний. Замітьте, ті люди, які купляють вище першої девіації, наскільки ймовірність бути всадженим дуже висока. Тобто, звісно, що тут почався тренд, але тут ви би були місяцями або навіть роками в
скільки тут би було? Могли би рік би бути всадженим, якби ви б купили вище першої девіації. Перша девіація – це оце все сіре. Тобто в ідеалі купляти нижче півторачки, нижче двушки – це найсильніші місця, де ви можете купити будь-який проект, який має сенс. Чому так? Тому що якщо хороший проект не будуть викупляти нижче другої девіації, то означає, що він помре. І все. Тут навіть не знаю, що вам сказати. От вам приклад інший суї. От попередні рази. Іноді будуть такі ситуації, що хороші проекти, їх навіть не будуть випускати нижче першої девіації. І ваша задача якраз чекати тих місць, коли ціна заходить в цю зону перепроданості. Це не буде відбуватися кожного дня, кожного місяця. Але якщо ви будете купляти хоча б біля цих зон, то ймовірніше, що ви витягнете плюс, буде в рази більший. Бо дуже багато людей, ще раз кажу, купляють, коли відбувається оця двіжуха. Тому, друзі, по купівлі на споті, ще раз, в ідеалі, щоб чим побільше було даних. В ідеалі від року, а найкраще це 2-3 роки даних. І далі ви нижче першої девіації або нижче другої купляєте монетки на споті і маєте щастя. Чим кращий проект, тим рідше він буде заходити навіть нижче першої девіації. Проекти слабкої руки, такі, наприклад, як WorldCoin, їх треба купляти тільки нижче другої девіації. Бо ви самі будете бачити, що вони будуть опускатися набагато нижче. Проекти, які, наприклад, Arbitrium, таке треба купляти нижче двоєчки, бо ймовірність того, що ви заробите, якщо ви купите вище одинички, дуже мала. Такі проекти, як Alex, в ідеалі купляти так само нижче двоєчки. Ripple хоча б нижче одинички. BNB сильний проект, його навіть можна біля VWAP купляти. Біткоін дуже сильний проект, його також можна навіть біля VWAP купляти. От зараз VWAP на споті 40 тисяч. От по 40 тисяч його взагалі ідеально набирати. Тобто тут ви повинні пам'ятати, що залежить ще від монетки. Щоб не гадати, саме тому я для вас записав окреме відео, по тому, де я показую, які монетки ми хочемо купити і по яких цінах. І тому прямо зараз просто відкривайте це відео, дивіться і набирайте монетки по правильних цінах на споті. Бажаю удачі!